Упродовж 7 днів польські старшокласники перебуватимуть у Тернополі. Програма зустрічей багатогранна і різнопланова. Розпочали з української гулянки, а далі спортивні змагання, майстер-класи з вишивання, зустріч з Вірою Матковською, ліплення із сольної маси, розфарбовування футболок, створення малюнків на склі. Сьогодні гончарному ремеслу молодих людей навчає викладач Тернопільської художньої школи Юрій Ющук. Запитань багато і вражень не менше. Багато мені подобається, це познати культуру своїх сусідів. Як тобі в Тернополі? Чую ще дуже добре, я задоволений загалом. Друзів знайшов? Очевидно. Розмовляємо з українцями, пробуємо ще розмовляти. І дуже нам ще подобається, маємо дуже цікавий план і його реалізуємо. Молодь я дуже задоволена, бо всі вони перший раз на Україні. Коли ми переїхали кордон, всі були так здивовані, всі були такі захоплені, вони приїхали до іншої держави. Їм дуже подобається Тернопіль, нам всім подобається Тернопіль. Чисте місто, дуже гарне місто. Ваше озеро – то взагалі ваша візитна картка. Єдине, що нам тільки не сподобалось – це ваші дороги від Львова до Тернополя. Сподобалась польським школярам і українська кухня. Так, є трошки інна, ніж наша, але є добра. Моніка і Роберт у рідному місті навчаються виробничим професіям – слюсаря і фрезерувальниці. Попри те, мають намір опанувати і інше ремесло, яке дає поживу і душі, і не тільки. Координатор проекту каже, учасники отримують сертифікат європейського зразка. У минулому році після такого майстер-класу один учасник знайшов роботу, інший продовжив навчання у вищому навчальному закладі. Та головне, чого добиваються ініціатори проекту – молодь різних країн спілкується у неформальній обстановці і знаходить спільну мову. Це проєкт, програма, яка фінансується Європейським Союзом по програмі «Молодь в дії». І позитивно те, що обласний молодіжний центр праці налагодив таку постійну вже співпрацю з польською стороною. Цей проєкт почався в минулому році, в цьому році продовжується. Я думаю, ми так плануємо з польською стороною, що він буде значно розширений, і ми долучимо інші країни, окрім України і Польщі, сусідні країни, саме для того, щоб популяризувати нашу українську традицію, популяризувати Тернопілля і, скажімо так, і десь більше об'єднувати ту молодь. У п'ятницю 14 червня учасники проекту свої знання і вміння продемонструють на ярмарку, який розпочнеться о 15-й годині на Козацькому острівку.